Допомога з другого ешелону гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вже направлена до населених пунктів Приазов'я, це на півдні Донеччини. Саме туди за час загострення військового конфлікту з'їхалися тисячі переселенців. Тим часом на самому розподільчому складі в Маріуполі волонтери, що формують продуктові набори, не припиняють роботи. Пакети складають студенти, працівники металургійних комбінатів та навіть їхні директори. Пришли опять же помочь тем, кто нуждается вот в этих замечательных продуктовых наборах. Вот. Я могу сказать, что по сравнению с первым разом они стали тяжелее, вот, по моим ощущениям. Самое главное – это огромная воспитательная работа. Я в своих выступлениях на комбинате приглашаю своих помощников принять участие, еще и приводить детей, потому что хочу, чтобы дети воспитывались на правильных примерах помощи людям.